Green Ukraine я вважаю знаковою конференцією для України, національною конференцією, яка об'єднує інтереси аграрної спільноти, зернової спільноти, логістичної спільноти. Дискусії були дуже цікаві, дуже важливі для сьогодення і наповнені ідеями, які можуть змінити подальший рух українського збіжжя. Минулого року на конференції Grain Ukraine спочатку пролунала тільки ідея того, що ми маємо зробити прорив блокади від російської агресії. Буквально з декілька місяцями пізніше саме учасники Grain Ukraine зробили це. І на сьогодні ми маємо вільний потік глибоких портів українського збіжжя. Grain Ukraine – це про сучасність, про ідейність, про згуртованість і ефективність.